Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. Усі русини від малого до великого владіють своїм язиком. А у Закарпатті русинський – то язик міжнаціонального общення. Це удасться русинам присокотити свій язик. І як їм упоминав, язик наш русинський в Закарпаттю на історичній Карпатській Руси являється дійсно язиком міжетнічного соглашення, общення. А значить, нам не тільки треба думати про сохранення язика як лише для себе. Ми вже думаємо і за другі народи. Якщо б теоретично в Закарпаттю вибрати русинов і їх русинський язик, то оставшаяся ситуація ніколи не буде мирна. Ми, русини в Закарпаттю, матриця міжетнічного мира, міжрелігійного мира. Бо русини в основному православні, частю уніяти, маленька частина католиків, протестантів, различних сектантів. Ну, думаю, 0,01% може суть іще і партійні безбожники. Кожен вибирає, що хоче. Но ми хочемо жити уєдно. І ніякий суд, ніякі слідчі не докажуть нам, що ми за 20 років, 28 років десь нарушали той принцип. Бо ми самі, русини, заінтересовані у мирному существуванні. Бо то для нас середа, в котрій ми жили 1000 років, в котрій ми общаємося. Да, ми пару слів перехватили від мадярів, оболок, подамент, плафон. Но ті слова невеличкі ми взяли і вже провідмінюємо по нашому язикові. Да, ми маємо пару слів німецьких, але пару слов. Драйфус, манкля. Да, ми маємо пару слов словацьких, чеських, но однако 99% русини владіють своїм язиком, і поддержку котрого до неї є богослужебний язик церкви православної, а також і церкви греко-католицької. Бо тот язик вони сохраняють. Хоча, на жаль, многі із священників у проповідях переходять, лишають русинський язик, а потому многі з них і тратять людей. Наші люди хочуть не лише богослуження чути по-церковно-слав'янськи, а ще й проповідь церковну по-русинськи. По силі можливості ми то й робимо, бо усяде чути язик сусідів, а хто повість по-нашому, по-русинськи. Зато ми помнимо завіти наших предків. Говори зася, кажи зася. І Соломон казав, ми вже споминали, коли тебе покличуть у гості, та не лізь уперед. Можуть бути, дадуть місто до болєдостойному, но й далеко не стою, бо за тебе не забили. І щоб за нас не забили, ми напоминаємо, русини є, русини були, віримо, русини і будуть. І лише то та позиція, в котрій русини будуть визнавати, і не мішати нашому духовно-національному розвиткові, лише та позиція дозволяє, щоб ото була і кріпка держава. Щоб ми і державну мову добре знали, і підтримували державу, і продовжали бути самі державою, підкреслю. Многі чиновники просто на генетичному рівні не розуміють, що вся влада в Україні принадлежить народу, а русини – часть цього народу. Господи, відкрий усім тим, хто не знає того, от ту істину, бо всім нам буде від того добре. І ще одно. Наш гімн «Подкарпатські русини» «Оставте глибокий сон» в одному із такому моменті перевели так. Подкарпатські русини вже оставили глибокий сон. Народний голос призвав нас не забити о своєму. Наш народ любимий, да живе свободний, і в цьому отношенні слова Духновича, вони сьогодні актуальні, але вони не конфліктні. І ми, русини, не конфліктні. Ми скорше похожі на того борця, боксера, котрому наносять
удар, а він оттягується, і удар становиться недійсним, неопасним. Да, ми, русини, оттягуємося, але не можна вічно оттягуватися. Ми не прийшли на цю землю табором. Ми на цій землі родилися, і цією землею після 1945 року вийшли за своєю історією, культурою, язиком, своїм юридичним статусом у состав Совєтського Союзу, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Проживши в тому Союзі десятки років, ми проголосували жити у незалежній Україні. Все. Іншого рішення поки русини не приймали. Бог у помощь нашим русинам бути добрими громадянами, но і добрими потомками свого древнього, славного, прекрасного, духовного народу карпатських русинов. Дякуємо вам, отець Димитрій, за красну бесіду. На цьому наша передача «Живий русинський язик» доходить до свого кінця. Дякуємо вам за увагу. Будьте здорові. Будьте здорові, з Богом, всі наші благодатні люди русини і русинка. Де ріки рунині і поточки у горах, в зворах тихих красі полонин, в сонячних долинах, у карпатських селах є народ із іменем Русин. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Колись слав'янської родина русинська, з древності красноплекає край. На Русі Карпатської люди з добрим серцем, Боже нам, русинам, помагай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Карпатські русини, господарі краю, от дідов і прадідов своїх, от лаборця часу у дому русинським, віра, честь, любов була до всіх. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край.